Вітаю вас на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус. Пропоную рецепт смачного сирного пляцка за мотивами пирога ранкова роса з оригінальним зрізом. Особливого шарму десерту надає крем з шоколадною ноткою. Сирний корж, 800 г кисломолочного сиру, 200 мл сметани, 120 г вершкового м'якого масла, 200 г цукру, 4 яйця, цедра і сік з 1 лимону, і 70 г кукурудзяного крохмалю, розім'яти вручну, а потім перетерти з допомогою блендера до однорідності. Сирну масу викласти у форму з пергаментом. Випікати при 170 градусах 50 хвилин. Сирник повинен повністю остигнути у формі, а тоді покласти його в холодильник ще на 2 години. Сирні кульки. 500 г кисломолочного сиру, 130 г цукру, 3 яйця, 2 столові ложки манної крупи, 120 г кокосової стружки, 1 чайна ложка цедри лимону, розімнути. Сформувати кульки розміром волоського горіха. Всього потрібно 40 кульок. Покласти кульки в холодильник. Тісто 250 г м'якого вершкового масла або маргарину, збити з цукром 200 г і яйцями 6 штук. Додати 350 г сметани будь-якої жирності, перемішати. Сметана повинна бути кімнатної температури або навіть трохи тепліша. Змішати 480 г борошна, 1 чайну ложку розпушувача, 10 г амонію. Додавати і перемішувати у 2 етапи до рідких продуктів. Тісто розділити на 4 частини. Я роблю це з допомогою ложки. До 2 частин тіста додати по 2 столові ложки какао і по 3 столові ложки молока. Перемішати. Формуємо корж сирними кульками. У форму з пергаментом викласти спочатку 1 частину світлого тіста, вирівняти. Зверху рівномірно викласти 1 частину шоколадного тіста.
Зверху викласти сирні кульки, втиснути їх до дна форми. Випікати при 170 градусах 35 хвилин. Перевіряємо дерев'яною паличкою на готовність. Так само спекти ще один корж. Крем. 500 мл молока скип'ятити. Окремо змішуємо 40 г кукурудзяного крохмалю, 2 столові ложки борошна, 150 г цукру і 100 мл молока. Об'єднати компоненти і заварити пудинг, увесь час мішаючи вінчиком. Гарячу заварну масу ділимо на більшу і меншу частини. До меншої частини додати 60 г чорного шоколаду, а до другої частини від 40 до 60 г білого шоколаду. Розмішати. Залишити, щоб остигли до кімнатної температури. М'яке вершкове масло 100 г збити спочатку зі світлою заварною масою. Тоді так само окремо збиваємо 100 г вершкового масла з темною заварною масою. Збираємо пляцок. Перший корж з кульками змастити половиною світлого крему. Тоді половиною шоколадного крему. Викласти сирник, який змастити спочатку темним кремом, а тоді світлим. Викласти другий корж з сирними кульками верхом до крему. Змастити верх пляцка світлим кремом. Додатково за бажанням прикрашаємо. Пляцок покласти на ніч в холодильник. Спасибі вам за перегляд, за те, що користуєтесь моїми рецептами, і до зустрічі на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус.